Ютовець Віктор Іванович, 1987 року народження, мешкає в обласному центрі на вулиці Макарова. Ще з серпня рівнянин перебуває на заробітках у столиці Росії. 18 грудня чоловік востаннє виходив на зв'язок з рідними. Збирався їхати у Твер. Повідомив про це матері та дружині, після чого зв'язок з людиною обірвався. Телефон не відповідає. Матір Віктора просить відгукнутися всіх заробітчан, які востаннє бачили її сина або спілкувалися з ним. Ті, хто має будь-яку інформацію про місце перебування ютовця Віктора Івановича, телефонуйте за номерами телефонів 067 183 2603 або 093 053 3081.